Вітаю вас, ви дивитеся єдине ранкове шоу Тернопільщини «Файний ранок» на телеканалі UA Тернопіль. Місто Тернопіль стало переможцем конкурсу «Молодіжна столиця України 2020 року». Детальніше про цей конкурс сьогодні будемо говорити. Так, ми про це поговоримо з нашими гостями, які вже завітали в студію «Файного ранку». У нас у гостях Христина Білінська, Леся Голик та Ольга Заворуха. Доброго ранку вам. Ми знаємо, що ви були на конкурсі. Так, конкурс відбувався у Києві. І Тернопіль все-таки став молодіжною столицею. Ми дякуємо вам, тому що це все-таки частина вашої заслуги. От, але розкажіть, як все відбувалося на конкурсі? Отже, 3 роки тому міністерство оголосило конкурс, скориставшись європейським таким досвідом, і це був національний конкурс «Молодіжна столиця України». І ми всі 3 роки поспіль готували заявки, подавали, тобто ініціатива це була і молодіжної міської ради, це був мій перший проект на посаді голови молодіжної міської ради, і молодіжні громадські організації міста долучалися, і міська влада, і управління, тобто всі-всі-всі дуже багато людей. Ну от з третьої спроби нам пощастило, ми 3 рази проходили в фінал, і коли цього разу оголосили, що ми стали переможцями в цьому фіналі, то це було дуже-дуже емоційно, і якісь шпигунські фотографи зробили чудові фотографії, де ми просто всі в такому радісному розпачі, відчаї, в зневірі, всі плачемо. Це був дуже такий дуже хвилюючий момент, за яким стояло дуже багато, насправді більше 2 років такої постійної роботи на покращення результатів, на покращення заповнення заявки, на покращення співпраці, адже це тільки можливо було в співпраці між всіма молодіжними організаціями, між структурами. Угу. От. А скільки міст брало участь і як ви оцінюєте шанси цих міст? Всього цього року подали 48 міст різного значення, і обласні, і регіоні, а завжди проходять десь 10, вони вибирають фіналістів. Ага. Ми вже протягом, вже 3-й рік, ми вже знали, які в нас є певні конкуренти. Знали, передивлялись попередні презентації, що нам зробити краще тих, що були. Ми вже знали, ми очікували, хто в нас буде найсильніший конкурент. Ага. Ну, але вже як бачили, що вони були перед нами, презентувалися, що в них трошечки презентація. Кременчук. Ми думали, ага, що Кременчук, і ми думали, що ми цього року не зможемо виграти через нашу регіональну розташованість, тому що попередні 2 роки виграв Львів і Кам'янець-Подільський. Ага. Ми думали, що на західну Україну вже перенесуть статус десь в центр. І ми вважали самим своїм потужним чомусь місто Кременчук, тому що там в них і співпраця велика, і фінансування дуже на високому рівні проходить, і ми його своїм таким самим більшим конкурентом вважали. А які умови конкурсу? Відповідно, це була подача заявка. Так. Заявки ми готували, як казала Леся, ще досить довго. Заявка передбачала попередній рік, тобто звітність попереднього року. Також залучали і управління, і патронатна служба залучала партнерів, це і центр зайнятості, і, як казали, вже громадські організації, тому що до заповнення заявки, власне, долучалися партнери. Також долучалися громадські організації, тобто ми робили круглі столи, що ми можемо зробити, наприклад, як ми можемо досконалити минуле. Так, досконалити. І перед тим ще, як ми можемо на фіналі запрезентуватися, тому що власне такий брейн-штормінг мав бути, бо ми розуміли, що тільки у тісній співпраці з містом, з владою, громадськими організаціями та навіть бізнесом у нас буде успіх. І власне ми показали, в нас багато було конкурсної комісії, скільки в нас було людей, приблизно десь може більше 10 людей в конкурсній комісії. Вони вибирали, вони писали на листочку одне місто, яке відповідно вони вважали молодіжну столицю, і ми, відповідно, став Тернопіль. Але ми показали конкурсній комісії, що ми можемо називатися молодіжною столицею 2020, що в нас буде багато заходів, тому що ми зробили разом із молоддю більше 250 заходів, які будуть відбуватися у Тернополі протягом 2020 року. Ми розробили великі форуми, і ми показали, що ми готові до цього статусу, тому що попередні міста завжди говорили, що коли їх оголосили містами переможцями, то на другий день було питання, а що робити? Mm-hmm. І ми показали, що власне ми не знаємо вже. Ми вже знаємо, що робити протягом 2020 року, тому що ми вже маємо ці заходи, ми вже знаємо, як їх робити. Ну і такою дуже родзинкою було це те, що міський голова поїхав разом із нами. Міський голова підтримав молодь, і він був разом із нами. Це дуже великою перевагою було про те, що влада власне підтримує молодь. І Сергій Притула записав відео, що Тернопіль все ж таки молодіжна столиця, і це було таким дуже великою вагомою. Перевага, перевагою для
власне, для отримання даного статусу. Ви вже згадували про конкурсну комісію, а хто входив, в який склад журі, так би мовити? Чи були якісь представники з різних регіонів, областей? Ні, там були з різних фондів, з різних міністерств, і освіти, і культури, і соціальної політики, і сім'ї, і молоді та спорту, з різних фондів. Там наскільки було різношерстне журі, що там, як ти казала, щоб підкупити, не можна так би, з кимось домовитися не можна було. Кожен собі дивився свої позиції, і вони між собою взагалі майже не були знайомі. Розкажіть про досвід. Чи сподобалось, ви вже кажете, що бачили презентації інших міст, а що, можливо, запозичили в них? Щось нового, цікавого, такого, що не було ще в Тернополі? Ну, власне, якщо ми говоримо про момент презентації, то це завжди робота для людей, на людей, тобто на суддів, на журі, на гостей з інших міст. І ми розуміли, що це мусить бути щось неймовірно емоційне. Адже Львів, ніхто не сперечається, що Львів – це величезне місто з величезним потенціалом і великими коштами, але їхня презентація була вкрай емоційна настільки, що навіть ми, сидячи в залі, розуміли, що вони не мають конкуренції в плані тих емоцій, які вони викликали під час презентації свого міста. Так само Кам'янець-Подільський минулого року вони теж зробили, зіграли на цих от там на емоціях, привели гостей з собою, дуже працювали з публікою. Ми теж намагались минулого року, але десь трошки нам бракнуло таких ось невеликих зусиль. Власне, нам трохи бракнуло, напевно, такої підтримки влади. Тому так як Христя каже, цього року ми мали 3 козирі в рукаві, ми мали 2 Сергіїв, міського голову і Сергія Притулу, і ми мали чіткий план того, як ми будемо робити. І він був не просто план, а це був величезний банер, роздрукований 2х3 метри чи 2х4, в якому було чітко прописано, які саме заходи ми будемо робити. І там абсолютно не всі заходи. І, власне, це теж спрацювало на те, що ми, в принципі, готові. І не те, що навіть готові, а ми вже на це працюємо. Ну і підтримка міста. Бо як би то не було, досвід європейської молодіжної столиці каже про те, що ініціатива завжди йде від молодіжних організацій, від молоді. Тобто створюються окремі громадські організації, які реалізують цей проект, які подають заявки. На жаль, в Україні ми маємо більше ще стереотипне мислення і стереотипне таке відношення до громадських організацій. Що, мовляв, це піонери, чим ви займаєтесь, незрозуміло чим. Ну, тобто якісь таке. Ну і батьків так само по відношенню до дітей, які входять до громадських організацій, також є упереджені. Не ставлення, особливо, якщо громадська організація забирає від 4 до 10 годин в тиждень життя дитини, і цей час дитина мала би витрачати на домашні якісь речі. Тому, на жаль, в Україні поки що неможливо, аби ця ініціатива йшла головно від громадських організацій. Тому в нас є однією з умов підписання цієї заявки, яка подається, це підписання її міським головою. Важлива дуже була підтримка не лише номінальне підписання заявки міським головою, а його безпосередня присутність. Це зіграло на емоційно на тих членів журі, які розуміють, що таке співпраця влади і молоді. А для інших людей, які не дуже це розуміють, зіграла присутність в відеоролику безпосереднього звернення відомого такого тернополянина Сергія Притули. Ну і безпосередньо те, що ми працюємо, це була от візуалізація цього календаря, нашого плану. То емоційно і дуже продумано. Це були такі фішки, які ми використали з попередніх років. Ну, справді, це було дуже круто чути, що Тернопіль – це молодіжна столиця України. Ми бачили по мас-медіа, ми бачили на інформаційних сайтах. Ну, але все завдяки вам, завдяки активістам, які роблять багато форумів. До речі, про форум зараз ми згадаємо, який згодом буде відбуватися в нашому місті. Називається «Форум для молоді офлайн». Офлайн – молодь, так? Офлайн молодь. Молодь офлайн. Ось так. Згодом він відбувається в нашому місті. І таким, можна сказати, класним гуртом так закріпляти чи відкривати буде гурт «Антитіла». Ми знаємо більше про цей форум. Власне, ми розпочинаємо ланцюжок уже заходів, тому що 2020 рік вже наступив, так? І ми очікуємо наших партнерів із молодіжної столиці України, котрі приїдуть і зможуть передати статус. Ми очікуємо делегацію великим автобусом з Кам'янця-Подільського, на який очолюватиме мер, власне, і Кам'янця-Подільського, який приїде передавати статус молодіжної столиці у Тернопіль, а також делегацію з Міністерства молоді та
культури молоді та спорту України, і інші партнери молодіжної столиці, тобто це великі фонди, це великі заходи, так, і члени журі також ми запрошуємо на вручення офіційного статусу молодіжної столиці, який буде відбуватися 24 січня на молодіжному форумі, всеукраїнському молодіжному форумі «Молодь офлайн». Власне, цей форум ми наповнюємо зараз настільки для того, що молоді самі захотілися прийти на форум, для того, щоб вони могли попрацювати і отримати якісь цікаві інформації. Також дуже хороша і приємна новина, що вчора все ж таки дали підтвердження фронтмен гурту «Антитіла» Тарас Тополя. Він прекрасний спікер, він чудовий мотиватор, він, власне, є послом ЮНІСЕФу в Україні, власне, що стосується молоді і дітей. І я думаю, що це один з найкращих таких родзинок молодіжного форуму, що молодь сама може прийти, що не потрібно насильно туди тягнути її, і просто можна працювати дуже легко і мотивуючи. Ну, то дивляться люди, молодь дивиться, батьки дітей дивляться, і хочуть вже от, на цей форум антитіла будуть. Безкоштовно чи треба дуже сплатити? Звичайно, безкоштовно, але дуже важливо заповнити заявку сьогодні в обід. Розпочинається реєстрація, власне, на форум. Він триватиме до вівторка, і, власне, можна зареєструватися до вівторка на даний форум, і, відповідно, ми дамо вже фідбек, так, проходити ви на форум чи ні, тому що ми все ж таки дуже хочемо, щоб молодь була активною, запаленою і буде, відповідно, мотиваційний лист. А що дасть Тернополю статус? Можливо, якісь фінансові потоки будуть направлені на розвиток молоді в Тернополі чи ще якісь переваги? Так, окремо із того, що, відповідно, Тернопіль названий роком молоді, тому що сесія міської ради прийняла, що, власне, буде рік молоді у Тернополі, 2020 рік. Міністерство культури, молоді та спорту теж буде додатково давати фінансування на великий форум, який відбудеться в вересні місяці, ми попередньо вже погоджували, який збере дуже багато активної молоді з цілої України. Ми очікуємо 1500 людей з цілої України у Тернопіль. Ми хочемо показати Тернопіль, що в нас все ж таки файне місто, що в нас є багато громадських організацій, що в нас є багато проєктів соціальної дії, що ми можемо називатися молодіжною столицею. А також багато інших проєктів, які, відповідно, ми будемо обговорювати вже 24 січня, тому що буде ще робоча нарада за участі міського голови Тернополя, представників Міністерства культури, молоді та спорту, зокрема, заступника міністра вже є підтвердження додаткове. Також представників обласної державної адміністрації, громадських організацій, що саме важливо. Тому, власне, ми будемо додатково вже говорити, обговорювати, які би ми можемо бути проєкти. Попередньо ми говоримо про великі всеукраїнські форми профільні фондів. Ми дякуємо вам за те, що завітали в студію «Файного ранку». Хочу надати у нас в гостях Христина Білінська, Леся Голик та Ольга Заверуха. В ефірі «Файного ранку» поговорили ми про те, що Тернопіль став молодіжною столицею України. Це дуже класна новина. Бажаємо вам хорошого та вдалого дня. До зустрічі на форумі, який вже будеться 24 січня у Перемозі.